Понад 3 тисячі кіловат енергії виробила на тепер домашня сонячна станція підприємця зі Славути Анатолія Казімірова. 3000 кВт – це тонна вугілля, спаленого на ТЕЦ. 3000 кВт – це 3000 кілограм вуглекислого газу, який викинулися в атмосферу. Пан Анатолій у минулому енергетик. Конструкцію на даху збирав разом зі своїм товаришем. Монтаж зайняв 10 днів. А перед тим було 4 місяці паперової тяганини. Це треба зробити проект, це треба мати всі дозволи, це треба дуже багато чого, підвищити там потужність, договір інший. І оці всі такі маленькі нюанси, які вроді би ніхто сказати, що палиці в колеса ставлять, я не можу, але оця вся процедура, яку треба пройти, вона досить почасовий, довга. Проект обійшовся у понад 10 тисяч доларів. За розрахунками Анатолія Казімірова, вкладені гроші повернуться років за 8. Попри нешвидку окупність, нова модель споживання енергії непогано прижилася у нашому краї, говорить громадський активіст Степан Кушнір. Порівнюючи цей рік з попереднім, 16-м роком, навіть брати за увагу проліжок першого півріччя, то тенденція до розвитку домогосподарств, саме сонячних, це в 5 разів перевищує. Але до європейських показників далеко, каже Степан Кушнір, як приклад наводить Німеччину, де половину потреб в електриці забезпечують за рахунок сонячних панелей. 90% їх знаходяться на дахах фізичних осіб. Якби в нас держава була державна політика, так як, наприклад, в тій ж самій Європі, що частина вартості обладнання повертається, чи, скажімо, держава бере на себе якісь витрати частково всі ці паперові бюрократичні. Це проблема із двох палок, де не тільки ми можемо говорити владі, що давайте швидше щось робити, але і чи готові ми самі перейти на формат зовсім іншого життя. Для пана Анатолія встановлення сонячних батарей – це можливість відчути себе незалежним від монополістів-постачальників комунальних послуг, а ще втілення мрії. От яка в мене наступна мрія, я ще не придумав. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський, Дмитро Цегольник для інформаційного випуску.